Генеральна прокуратура розслідує факти вбивства двох людей на Грушевського. Їх знайшли у приміщенні Національної парламентської бібліотеки з вогнепальними пораненнями. Нині з'ясовують, як їх вбито. Правоохоронці наразі вивчають усі дані з камер спостереження на Грушевського. Також Генпрокуратура закликала посилити охорону громадського порядку у Києві і також закликала мітингувальників не чинити опір. Також у зверненні було зазначено, що активісти автомайдану заблокували гуртожитки, в яких живуть правоохоронці, і Генпрокуратура говорить про 50 зниклих людей. Сьогодні вранці у приміщенні бібліотеки Національної академії наук України були виявлені тіла двох чоловіків з вогнепальними пораненнями. Наразі слідчими вживаються вичерпні заходи для з'ясування усіх обставин, що могли призвести до загибелі людей. Звертаємося до організаторів та учасників масових заворушень з вимогою припинити незаконні дії, припинити залякування киян, а також припинити протидію правоохоронним органам. Органи прокуратури у свою чергу нададуть оцінку законності дій усіх без виключення учасників подій, які наразі відбуваються у місті Києві.